В окупованому Криму черговий обшук. Сьогодні у 2-й годині дня окупанти вдерлися до будинку батьків кримського татарина Сейрана Таймазова в селищі Кишлав Білогірського району. Силовики звинувачують його в участі в батальйоні імені Номана Челібіджихана. Чоловік у 2016 році переїхав до Києва, бо не хотів жити в умовах окупації півострова. Наразі займається підприємством. За його словами, 2 тижні тому додому його батьків вже приходили 2 невідомих та цікавилися, чим займається чоловік. Згодом стало відомо, що ті ж люди взяли характеристику на нього в окупаційній міській раді. С эту минуту на этот час, у меня нет никакой информации, что в доме происходит, потому что, связи нету, с близкими знакомыми тоже нету. Я всю информацию узнаю от Facebook. Есть вот люди там, которые, пришли, собрались, Чоксаунс, конечно, Лора, я от них эту информацию только и беру. Під час обшуку ФСБівці нікого не пускали додому, а після себе не залишили жодних документів. В общем, протоколов никаких они не оставили, составляли либо нет, нам неизвестно. Осмотрели жилищное помещение, опросили родителей по поводу сына, куда он уехал, зачем он уехал, когда уехал и так далее. После чего осмотр завершился, и сотрудники ФСБ вместе с понятыми покинули данное мероприятие, завершили и уехали. Штраф за згадку Меджлісу. Окупаційний мировий суд Сімферополя оштрафував головного редактора газети «Херем» Бекіра Мамута на 4 тисячі рублів. Його звинуватили в зловживанні свободою масової інформації за публікацію доповіді ООН, в якій згадувався Меджліс кримсько-татарського народу. На думку Роспотребнадзору, в доповіді Антоніо Гутерреша щодо положення в області прав людини в Криму повинна була бути редакторська примітка, що діяльність Меджлісу заборонена у Росії. Окупанти заборонили представницький орган кримських татар ще у 2016 році. А у 2017-му Міжнародний суд ООН зобов'язав Росію відновити діяльність Меджлісу. Росія це рішення проігнорувала. За словами юристки Хатиджи Мамут, публікація доповіді посадової особи, повноваження якої визнані у Росії, звільняє редактора та журналіста від відповідальності. Бекір Мамут має намір подавати апеляцію на рішення окупаційного суду. Ми будемо апелювати, ми отримали штраф. 4 тисячі – це мінімальна по цій нормі, частина 2 статті 13-15. Розуміється, ми будемо обжалувати по всім інстанціям. И, скорее всего, дойдем до Европейского суда по правам человека и уже там послушаем, как Российская Федерация рассказывает о том, как она не признает полномочия Генсека ООН. Будет любопытно. Это уже процесс, по большому счету, направлен на то, чтобы бороться с газетами, которые пишут на крымско-татарском языке, пишут правду, а не те заказные материалы, как ряд других. То есть вначале это по традиции может быть админ, протокол, какой-то штраф, потом дальше больше. В Пентагоні вимагають пояснень від Росії щодо скупчення військ на кордоні з Україною. Речник Міністерства оборони Сполучених Штатів Джон Кірбі закликав Москву припинити провокації та знизити напругу. Для початку, каже, Росія має чітко пояснити свої наміри. І додав, що США не впевнені, що мілітаризація кордону та окупованих українських територій пов'язана з маневрами. За словами Кірбі, Росія зібрала найбільше угрупування з 2014 року. Я не називатиму конкретну чисельність чи формування військ з точки зору нарощування російських сил. Ми за цим слідкуємо, це нас дуже стосується. І ми не віримо, що таке нагромадження військ на кордоні з Україною та в окупованому Криму сприяє безпеці та стабільності. Тому вкотре закликаємо Росію припинити провокації та сприяти стабільності. Подарунок на роковини окупації. 25 бойовиків з так званого народного ополчення Криму жаліються на окупаційну владу півострова. Кажуть, їх женуть з гуртожитка на вулиці Руській в Сімферополі. У 2014 році вони допомагали окупантам штурмувати українські військові частини та підприємства, за що й отримали кімнати. Занедбане житло без світла, води та каналізації відремонтували власним коштом. А зараз окупаційна влада Сімферополя вирішила, що 13 родин бойовиків незаконно загарбали міське майно. Іншого житла вони не мають, грошей, щоб винаймати квартиру, теж. Тепер записують відеозвернення до Путіна, Аксьонова та російського куратора так званого ополчення та депутата Держдуми Михаила Шеремета. После того, как мы суды начали проигрывать, мы обратились за помощью к Михаилу Сергеевичу Шеремету.
он разрешил 10 человекам прийти навстречу. На встрече задавались вопросы, на встрече задавались вопросы ему, как, куда нам идти, на что. Был конкретный ответ. При Украине вы где-то жили, живите, возвращайтесь туда и живите. Совмин давал ответ, что здесь проживание невозможно. Предлагает нам стать на очередь как малоимущая семья, что полк Совмин не располагает данными, на каком основании вы сюда заехали, и вообще, что это является самозахватом. Проти репресій та війни з Україною. Активісти ініціативи «Стратегія-18» вийшли з одиночними пікетами на вулиці російського міста Виборг. В руках тримали українські та кримсько-татарські національні прапори і плакати з вимогою припинити російську експансію в Україні. Також закликали росіян протестувати, щоб не допустити нового витка агресії, оскільки їх діти та онуки стануть заручниками імперських амбіцій, кажуть активісти. Самое время начинать говорить о хотя бы для начала остановки дальнейшей экспансии. А в принципе наши требования как с 2014 года были однозначные. Это полная деоккупация территории Украины, включая Крым, который по всем международным стандартам считается зоной оккупации, из которого, в общем-то, началось вторжение. И полный вывод, естественно, войск со всех территорий Украины, включая оккупированный Крым. И вот те репрессии против крымских татар, о которых мы обычно говорим по 18 числам, они одним из первых и самых таких вот заметных для международного сообщества следствий этой войны. Нужно заниматься не агрессией, а наоборот вывести имеющиеся войска из Украины, включая Донбасс и Крым. И в качестве вот предупреждения, что мы вспоминаем все эти режимы, которые обычно начинали захватнические войны. Это и гитлеровский режим, и другие режимы. И очень плачевно кончали свою жизнь эти режимы. И в случае начала этой войны мы будем желать победы в ней, естественно, жертве агрессии народа Украины. Кількість активних хворих COVID-19 в Україні зменшилася. Минулої доби зареєстровано 8940 нових пацієнтів, ще 12075 одужали. А 367 українців померли внаслідок хвороби. Міністр охорони здоров'я Максим Степанов запевняє, що пік третьої хвилі коронавірусу позаду. Каже, минулого тижня зафіксовано на 13,5 тисяч менше хворих, ніж позаминулого. Проте нарікає на брак вакцини в світі та зрив контрактів на постачання її до України. Попри це, впевнений, що до кінця року щеплення отримують 70% українців. Ми думаємо, що ситуація покращиться вже в травні цього року. По-перше, ми очікуємо, ще раз наголошую, закриття тих контрактів, які в нас вже є. Це 1,5 мільйона доз вакцин від компанії Serum Institute, це AstraZeneca Covishield, і 1 700 000 доз вакцин від компанії Sinovac. Окрім того, ми очікуємо на перші поставки вакцин від компанії Pfizer, а також за ініціативою COVAX. А окупаційна влада Криму звітує про 120 нових випадків COVID-19. Ще 7 людей померли внаслідок хвороби. Окупанти били з протитанкових ракетних комплексів, зенітних установок, гранатометів та великокаліберних кулеметів поблизу Південного на Донеччині. Неподалік Авдіївки гатили з мінометів 120-го, а біля Майорського – 82-го калібру. Також в районі Зайцевого ворог намагався дистанційно мінувати українські позиції. З протитанкових гранатометів запускали заборонені протипіхотні міни ПОМ-2. В лавах об'єднаних сил втрат немає. А у ворога минулого тижня чимало загиблих і поранених, кажуть у розвідці. Від сьогодні на окупованих територіях активно вербуватимуть місцеве населення до війська загарбника. Так звані військові комісаріати окупантів на тимчасово окупованій території в Донецькій та Луганській областях зобов'язані протягом 10 днів уточнити списки та наявність осіб, які призиватимуться примусово. Також відзначається постійне збільшення небойових втрат серед особового складу у підрозділах противника. Минулого тижня кількість небойових втрат збройних формувань Російської Федерації склала 7 безповоротних, 16 санітарних.